Ми тільки ремонт зробили, ще позику не перекрили. Тільки стіни ото було, решта все міняли. А з того всього так вийшло, що лишилися без нічого. А от тепер така хата наша, трошки сонечка запущу. Той диван теж з бувшої хати, от то все решта мебель, оця теж з бувшої хати. А то все нам дали, оце все, то нам дали. Все, того нічого ми наше не було. Ранком то на базар, то магазин, то щось приготувати на город постійно. Картоплю вирощуємо, помідори, огірки, капусту, в общем, все свій. А чоловік, для нього огород – це щось є надзвичайне. Тільки я проходжу з роботи, відразу вирій на той город. Я кажу, що ти кожен день діваєш? Що там за 2-3 години вже все виросло, чи що? То вже свої, розумієте, зовсім інакше.